Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Зараз будемо говорити про права виборців та агітаційну активність. Прес-конференції беруть участь Головченко Вадим, координатор громадського спостереження опори за виборами в Дніпропетровській області, та Олена Чернецька, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Дніпропетровській області. Доброго дня, пане. Вітаємо. Так. Хто перший? Давайте я розпочну. Давайте я розпочну про виборчу активність. Вам слово. По-перше, всіх вітаю колег і зацікавлених осіб з приводу того, що проявляють активність по висвітленню активності кандидатів і штабів в Дніпропетровській області під час виборчого процесу. Хотів би нагадати, що сьогодні, згідно календарного плану, Центральна виборча комісія повинна створити окружні виборчі комісії в 17 виборчих округах Дніпропетровської виборчої Дніпропетровської області, відповідно в складі голова, заступник, секретар та не менше як 20 членів комісії. Ми чекаємо на ці результати і будемо моніторити в подальшому їхній склад, їхню діяльність. Також ці окружні виборчі комісії пізніше, під час виконання своїх повноважень, повинні утворити 1760 дільничих виборчих комісіях. Я б хотів привернути увагу, по-перше, що повинні на протязі 19-20 лютого провести перші засідання окружні виборчі комісії в новостворенні і набрати повноважень, якщо в них прийняло присягу не менше як 2/3 від складу утворених комісій. Присягу. В Дніпропетровській області приблизно зареєстровано 2,5 мільйони виборців. Приділена увага велика кандидатам і їх штабами до агітаційних мереж, проведення спонукання виборців на ту чи іншу сторону. Ми фіксуємо з початку виборчого процесу певну велику активність кандидатів по зацікавленості до нашого регіону. І також це було проявлено на передчасній агітації до початку виборчого процесу. Цікавість викликає те, що із 44 зареєстрованих кандидатів 8 є вихідцями з Дніпропетровської області. Це Балашов Олександр, Вілку Олександр, Зеленський Володимир, Кривенко Віктор, Купрій Віталій, Литвиненко Юлія, Петров Володимир і Тимошенко Юлія. Відповідно, за цей період з початку місяця лютого відбулось певна кількість візитів кандидатів. Відвідали нашу область уже Юлія Володимирівна Тимошенко, Олександр Вілкул, Сергій Тарута, Олег Ляшко. І ця активність буде до кінця місяця, ми очікуємо дуже високу порівняно з іншими регіонами. Оскільки зараз на території нашої області одна з самих великих кількість виборців розташована по порівнянню територіальних одиниць України. Громадянська мережа «Опора» приступила до спостереження з початку виборчого процесу. Довготермінові спостерігачі і фіксують певні факти не тільки активності, а факти можливого порушення законодавства України про вибори. З початку виборчого процесу подано заяв до правоохоронних органів 75 по фактах, по можливих встановлених фактів порушення реагування належного, із них 19 уже в лютому місяці. На що б я хотів би звернути увагу? Ну, серед типових порушень це неналежні оформлення вихідних даних на агітаційних матеріалах. Також це от було зосереджено увагу. По-перше, що на зовнішніх носіях реклами було розміщено під час цікаві факти в СМТ Царчанка спостерігачем, коли виявлено факт порушення кандидата президента Петра Порошенка, меседжі були розміщені, подана заява до поліції, і за 40 хвилин, покуди спостерігач сходив, взяв з реєстру поданих заяв, зареєстрував, уже було за 40 хвилин переклеєна агітація на видатній олімпійці регіону. Такі ж факти були виявлені, наприклад, в СМТ Слонянського району, в Сольоному. На жаль, на зовнішніх носіях зовнішньої реклами були лейби, які звели, що власником даного можливо рекламного борду може бути структурні підрозділи Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Ці факти повинні встановити правоохоронні органи і відповідно прореагувати подальшому спільно з судами. Якщо дані факти були підтвердяться,
то виходить, що місцеві органи влади певне упередження ставлення до яких-то кандидатів відносяться. Я б хотів би нагадати, що відповідно статті 58 форми і засоби передвиборчої агітації закону України про юридичні та фізичні особи, розповсюджувачі зовнішньої реклами, які надають рекламні засоби, носії зовнішньої реклами для розміщення агітаційних матеріалів політичної реклами, повинні забезпечити рівний доступ та рівні умови для кандидатів на пост президента України. Також чим неординарні відбувалися під час візиту кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко, було передано нам вчора, нещодавно, відеоматеріал, який ми пізніше, сьогодні або завтра передамо для перевірки правоохоронним органам, де на відео зафіксовані, що під час мітингу роздаються які гроші. Ми не можемо встановити, чи це має відношення до відповідного кандидата чи ні, але правоохоронні органи повинні ці факти встановити. Оскільки спонукання виборців, надання їм послуг, робіт, лотерей на пільгових умовах заборонено законодавством України. Ми фіксуємо також в місті Кривому Розі, у приміщеннях закладів комунальної власності. Наприклад, це було в басейн «Дельфін», вулиця Невська, 11/1, розміщено матеріал кандидата в президента Олександра Вілкула. Було відповідне звернення до правоохоронних органів на відповідне реагування. Також ми хотіли відобразити, що зараз активно проводить свою культурну кампанію команда Ліги сміху, і під час їхніх вони відвідали місто Кривий Ріг, місто Дніпро вчора, але при тому, що подібні програми, але трішки відрізнялися подача їхніх жартів. Ну, наприклад, в місті Кривому Розі було виявлено факти, що були зацеплені по активності, привернені уваги або сірі, як на наш погляд, перед виборцями сірих технологій до певних кандидатів, що на відміну в Дніпрі вже таких фактів не було виявлено. Перше, ми в Дніпропетровській області, в Україні, в нас втілюється громадянська мережа «Опора», проєкт по захисту виборчих прав громадян. На початку літа було оголошено конкурс на конкурсній основі набір омбудсменів по захисту виборчих прав. В декілька етапів відбувся цей конкурс. Була велика зацікавленість серед юристів, правознавців, правозахисників. І в результаті цього Олена Чернецька в Дніпропетровській області є омбудсменом по захисту виборчих. Це старт проєкту. Так, в Дніпропетровській області. І ми сподіваємося, на подальшому вона розповість про функції. Це перше в нас в Україні такий проєкт втілюється по захисту виборчих прав. Пані Олено, вам слово. Дякую, добрий день. Хочу також подякувати вам, що ви зацікавлені в реалізації висвітлені цієї демократичної ініціативи. Як я вже зазначив, мої колеги, вона вперше реалізована в Україні. Фактично, я як омбудсмен розпочала свою роботу з січня 2019 року. В зв'язку з тим, що це нове явище для України і не всі знають, хто ж такий омбудсмен і які його функції, я хотіла би сьогодні більш детально розповісти, щоб всі зацікавлені особи мали уявлення про те, яким чином взаємодіяти з омбудсменом. Омбудсмени захисту виборчих прав – це особа, яка діяльність якої покликана на фіксацію порушень виборчого законодавства, на подальшому відслідковування подання заяв до правоохоронних органів, відслідковування руху таких заяв, як в правоохоронних органах, так і в подальшому присудовому розгляді, взаємодії з правоохоронними органами в контексті стосовно розслідування виборчих правопорушень, складення протоколів, мається на увазі методична співпраця, відслідковування
відслідковування тих чи інших справ, явищ. Крім того, до повноважень омбудсмена належить правопросвітництво, тобто ми завжди відкриті до діалогу, ми відкриті до консультації, якщо у осіб є якісь питання стосовно того, яким чином реалізувати їх виборчі права, якщо їх виборчі права порушуються, вони розуміються, однак не мають можливості орієнтира, яким чином їм захистити ці права, то омбудсмен в даному випадку допомагає вирішити ці проблеми і скерувати. Тому що я є професійним юристом, адвокатом, тому в мене є відповідна кваліфікація для того, щоб допомогти особам. Особливо, якщо це особи, які певним чином не захищені, або це переселенці, або особи, які не мають можливості, на жаль, за станом здоров'я або за віком захистити себе. Крім того, хочу звернути увагу, що ми відкриті до діалогу, відкриті до співпраці, до контактів з особами, які мають на меті підтримувати реалізацію демократичних ініціатив, особи, які хочуть, як і ми, для того, щоб виборчий процес був відкритим, законним, і результат виборів був дійсно законним. Так, хочу звернути увагу, що нам в порядку взаємодії було укладено меморандум з уповноваженим захисту прав людини. Зокрема, була підготовлена інструкція з виборчих прав для осіб, які перебувають у місцях несвободи, в слідчих ізоляторах або вже під вартою перебувають після вироку. Стосовно реалізації їх виборчих прав, тому що ці особи є дуже незахищеними і вони перебувають в такому становищі, що фактично в місцях несвободи на них можуть цінити тиск і впливати на їх право вибору. Крім того, було 13 лютого 2019 року було укладено меморандум також з Координаційним центром безкоштовної правової допомоги стосовно також реалізації проєкту «Я маю голос» для того, щоб захистити виборчі права громадян в випадку, коли такі права порушуються. Також хотіла сказати, що контактуємо з незахищеними верствами населення, відкриті до діалогу, відкриті до співпраці, тому якщо люди бажають або якісь організації, які спрямовані на мають на меті також, як і ми, реалізацію саме демократичного інституту виборів в нашій країні. Відкриті до співпраці, контакти будуть надані, тому звертаємося, будемо раді співпрацювати в рамках закону, в рамках демократичних ініціатив. Коротко в мене все стосовно моїх функцій. Чи можна детальніше про проєкт щодо інших областей? Дніпропетровщина стала першою, хто запровадив це? Втілюється по всій Україні. Це втілюється одночасно. Представники омбудсмена. І чи достатньо однієї такої людини на область із нинішньою кількістю заяв? На нашу область це точно мало. Але ми головне, що розпочався цей проєкт, ми подивимося по реакції виборців, зацікавлених стейкхолдерів, а потім я думаю, що буде приділено більш увагу і міжнародного суспільства до цього, і головне нашої держави в цілому. А як сприймається проєкт? Чи є ті, хто вже намагається на гальма все спустити? Я на гальма не можу, щоб більш цікаво, можна Олена розповісти, але так. Я хочу сказати, вже проявляють зацікавленість, перше, правоохоронні органи з приводу консультації з тої чи іншої події, оцінки омбудсмена, проявляють зараз по захисту виборчих прав, почали звертатися переселенці з Донецька, Луганської та Криму, як себе включити в список виборців, як проголосувати, як не втратити право голосу. Проявляють. Ми зараз все це розкажемо, ще раз нагадаємо. Проявляють цю зацікавленість. І крім цього, ми б хотіли б зосередити увагу, бо оскільки ще під час агітаційної кампанії масово використовуються вперше різні соціальні соціологічного дослідження компанії під час мережевий обхід по будинках, телефонні дзвінки, нагадування, спонукання різні. Це є порушенням?
Дивіться, якщо я на більш детальну відповість, перше, ми не говоримо про що це є порушення, але є певні несе загрози для виборців, оскільки люди часто не мають посвідчень цих компаній. Інший момент, що коли відбувається набір, вони набираються без всякої перевірки і занесення в базу даних, тобто і оплати. Інший момент, що серед використання виборчої кампанії можуть використовувати в тому числі і шахраї, щоб дізнатися статки виборців, що подальшому може призвести до форс-мажорних обставин. І ми б хотіли б на цьому зосередити увагу самих виборців, що не варто їм зараз відкриватись під час виборчого процесу. Вони своє волевиявлення можуть зробити таємно на виборчій дільниці в кабінці для таємного голосування і не говорити своє волевиявлення не в телефонних опитуваннях, не при персональних відвідуваннях, зосереджувати увагу, що вони ще не визнані. Значилися, але обов'язково піти на виборчу дільницю і зробити свій вибір, не проявляти активність, отримати матеріали від різних під час агітаційних кампаній від різних кандидатів, їх штабів, вибирати плюси і мінуси кожного кандидата, аналізувати самостійно і зробити самостійний вибір. При тому, що в нас в області з однієї сторони вроді одна із великих кількість виборців, але є інша частина. Наша область потрапила, як і раніше, років 10-15 в Західній області, що велика частина мешканців, виборців зараз знаходяться на заробітках за кордоном. І це постає велике питання. І якщо ми прослідкуємо риторику останніх 2-3 тижнів самих кандидатів, серед них немає явного фаворита виборчої кампанії, і вони вже почали звертатися до виборців, які не в межах України, а які проживають за межами України, про налагодження певних зв'язків на території України. І це вже є певним сигналом. Цьогоріч, які основні порушення, і чи ми можемо казати, що якісь окремі є позиції, які не спостерігалися раніше, або навпаки, якісь покращення? Мені здається, що зараз менше реклами на заборонених місцях. Перше, да, я б хотів би, дякую вам, в заборонених місцях на формах архітектури ми майже не зустрічали, або зустрічали лише не встановлених місцях, це на електроопорах і на парканах, але в дуже малій кількості, це переважно частково були там невеликі в місті Кіромрозі. Але хотів би звернути, тобто культура виборча вже потихеньку зростає серед населення і взагалі серед штабів. Масовим мало характер на початку виборчого процесу – це без вихідних даних або підозра, що агітаційний матеріал був профінансований з неналежних джерел. Але це повинні встановити правоохоронні органи спільно з судами і Центральна виборча комісія або НАЗК під час розгляду даних матеріалів. Серед типових порушень це, знову ми ж наступаємо час від часу під цих виборів, це використання приміщень комунальних і органів місцевого самоврядування, де розміщуються агітаційні матеріали певних кандидатів, що є теж фактом порушення. Знов, якби мережі, сітки і які спонукання через гроші, але доказова база повинні попрацювати правоохоронні органи для встановлення певних фактів. Ми знаємо, що нещодавно, в 2018 році, в Одеській області суд встановив вирок, виніс жінці, яка організовувала підкуп виборців в Одеській області там, на місцевих виборах, там, здається, по 600 гривнів. І їй було винесено вирок 5,5 років покарання. А яку відповідальність безпосередньо кандидати? Ну, по-перше, чи можна взагалі їх притягнути? Ну, по-перше, до відповідальності? Кандидати несуть відповідальність в будь-якому випадку. Навіть якщо немає їх прямої адміністративної відповідальності за безвихідних даних, в них є іміджеві втрати серед виборців. І коли громадські активісти спільно з засобами масової інформації передають певним фактам резонансу, обов'язково є такі факти, як іміджеві втрати серед кандидатів. Вони повинні дбати їхні штаби завчасно про дотримання всіх процедур виборчого процесу і дотримання законодавства. Передусім несуть відповідальність адміністративну – це керівники і оператори рекламного ринку. Ми кажемо про фонди. До речі, як ситуація зараз?
Чи всім вже вдалося закрити це питання? Ну, я можу тільки судити з того, що відповідно до законодавства України кожен кандидат має відкрити накопичувальні і поточні виборчі рахунки. І розпорядником цих рахунків може бути уповноважена особа з числа довірених осіб. Серед 44 кандидатів ще 8 не зареєстрували своїх жодного довіреної особи. Значить, що говорить, що не всі мають свої вибори, або мають виборчі фонди, але не можуть вони розпочати під час виборчої кампанії. А ну, їхня роль теж суттєво, а навіщо вони тоді подавалися в кандидати, як збираються доносити свою думку перед виборцями. Ну, а з іншої сторони, є певний позитивний момент, оскільки збільшиться бюджет України, ми знаємо, що відповідно до законодавства України, хто переміг, йому буде повернуто 2,5 мільйони, які завдаток, який вони перерахували на спеціальний рахунок. І якщо відбудеться другий тур, то і другій особі. А всім іншим перерахується, утримується до державного бюджету України. Колеги, мабуть, є запитання? Юлія Бабенко, «Наше місто», газета «Сайт». Скажіть, будь ласка, у мене два питання маю. Перше питання – агітація. Настільки, з яких це коштів відбувається? Це з фонду, з якогось, це, ну, почну з того, чи законно оці всі розносять листівки, ходять по домівках, складають списки, вивчають громадську думку, роздають теж газети, клеють на під'їздах. Маю цілу низку, ну, таких добровольців, як вони кажуть, добровольці із числа громадян звичайних. Нещодавно я підійшла до однієї палатки, кажу, а скільки от маєте, заробляєте за день? Мені відповіли таку, я не знаю, мені здалося, що це нісенітниця. Каже, ми нічого не заробляємо, ми собі заробляємо місце на виборах у штабі, а потім, коли ми будемо працювати уже на виборах, то тоді з нами розрахуються. А так вони просто так, як альтруїсти, знаєте, стоять і просто щодня, з дня в день, там по 8 годин, просто так. Тобто, настільки законна така діяльність, які кошти використовують кандидати, мають право, не мають права, може, це і справді все законно. Ну, а друге, в мене щодо переселенців. Настільки зреалізовані їхні права, і, можливо, в порівнянні з попереднім, уже попередніми виборами, маємо досвід, чи можуть у Дніпропетровській області всі проголосувати, і за тих 2,5 мільйонів, яка там частка переселенців, і чи є такі ще у нас випадки, коли людина не може зреалізувати своє виборче право, і маю на увазі переселенців. Дякую. Давайте, я за виборчу активність, за переселенців вже Олена відповість. З приводу агітаційної активності, ну, по-перше, згідно законодавства, фінансування виборчих кампаній, виборчого процесу відбувається з двох типів. Перше – це з державного фонду на організацію виборчого процесу і висвітлення їхніх програм під час друку матеріалів, які будуть розміщені на дільничих виборчих комісіях, та організація теледебатів і друк матеріалів в газетах «Урядовий кар'єр» та «Голос України». Інше – це виборчі фонди самих кандидатів. Інші не передбачено. Те, що в нас виникла підозра по одному з кандидатів, ми, відповідно, звернулися до правоохоронних органів про встановлення певного факту, чи є, чи немає такого факту, щоб вони в подальшому відреагували, передали справу до суду в разі виявленого підтвердження даного факту. Далі. Під час вивчення громадського, на жаль, штаби кандидатів використовують сірі технології, які маються в виду щодо фінансування своєї виборчої кампанії. Вони використовують вивчення громадської думки через інші які компанії соціологічного дослідження, які не мають відношення до виборчих штабів кандидатів. І з чим паралельно разом з вивченням, опитуванням, вони спонукають, не є пряме вивчення громадської, а часто проводиться в формі агітації або порівняння двох кандидатів, якщо ви отримали телефонний дзвінок, а часто використовують телефонні дзвінки штаби різних кандидатів, їхні кол-центри, і це не говориться, що під час
що це для соціального дослідження, але фактично одного надають плюси, іншому мінуси надають під час, а про інших 42 взагалі не вспоминається. Цікавляться, чи підете, чи ви проживаєте в якому районі і тому подібне. І використовуються часто номери телефонів, які особа, виборці, раніше розміщала якісь об'яви з продажу того чи іншого, ну, там, свого власного обладнання. І під час цікавлення, а де ви взяли, отримали контактні дані, говориться, нам надала Центральна виборча комісія для спонукання виборців, щоб вони в день голосування проявили активність і прийшли проголосували. Тобто неправдиві відомості, на мою думку, відбуваються в цьому випадку. Інше, по поводу, з приводу ще, що цим намагаються кандидати активно використати прогалини українського законодавства. І є сам запит серед суспільства на дотримання самими кандидатами не тільки законодавства України, а взагалі етики виборчого процесу, довіри і поваги до самого виборця. Бо оскільки майбутній президент є, відповідно до Конституції, гарантом Конституції. І якщо він на стадії ще кандидата або його штаби проявляють певні факти певної недотримання законодавства України, то постає питання, коли він стане президентом, чи буде він дотримуватись певних законів України по захисту прав громадян. Дякую, про переселенців. Пані Олена. Так, дякую за запитання. А чи законні такі дії? Чи це штаби мають своїми коштами розраховуватися з людьми за агітацію? Звичайно. Як кажуть, підробляють люди. Перше, не передбачено законодавством України, заборонено на пільгових умовах, або на платних умовах, або лотерей, надання іншим виборцям через контракти оплатних послуг. Все. І палатки, які стоять? Це можуть бути, вони повинні через мережу волонтерів, які їх підтримують. А інший факт, чи готові волонтери свідчити, наскільки з ними безкоштовно, чи вони, можливо, використовують просто кеш під час оплати технології. І це вже відбувається, якщо відбувається кеш, значить відбувається порушення виборів. Це вже кримінальна відповідальність, підкуп, спонукання виборців під час виборчого процесу. Дякую. Стосовно переселенців, то хочу сказати, що наразі вони можуть реалізувати своє виборче право, якщо цього бажають. Для цього передбачено механізм, їм потрібно звернутися до відділу Державного реєстру виборців з відповідною заявою. Форма заяви є на сайті, є також у відділеннях реєстру виборців зразки цих заяв. Заповнити, при собі необхідно мати паспорт громадянина України, де міститься відмітка про адресу реєстрації. Тобто, якщо у особи адреса реєстрації міститься на території Донецької, Луганської областей, там, де фактично вони не можуть реалізувати своє право в тих населених пунктах, вони приходять, заповнюють заяву, зазначають про це, і вони можуть реалізувати своє виборче право таким чином. Звертаю увагу, що це повинна зробити, а саме от звернутися з цією заявою до 22 лютого. Тобто часу залишилось небагато, потім вже вони також можуть реалізувати це, однак це вже буде безпосередньо на тих дільницях, туди потрібно звертатися до виборчої комісії, і це вже буде не так просто, як на сьогоднішній день до 22 лютого. Тому ось, хто бажає, звертайтеся, ви повинні бути активними, реалізувати своє виборче право і пам'ятати, що вибір відповідальний, свідомий і майбутнє країни в ваших руках. Я хотів би повернутися, оскільки актуально агітаційні мережі. Перше, у нас в цьому році дуже налагоджено зв'язок з поліцією. Є певне порозуміння, що вже по наших заявах є вже оформлені певна частина протоколів про адміністративні правопорушення, а частину знаходяться ще на розгляді, оскільки тяжко встановити власника рекламних площ. І, на жаль, на запити органи місцевої влади затягують надання відповіді для встановлення власників рекламних площ. Часто власники рекламних площ знаходяться не в межах Дніпропетровської області, що затруднює певні факти по винесенню певних процедурних дій. Це серед позитивних моментів.
Серед позитивних моментів самих штабів кандидатів. Ну, по-перше, ми відмітили те, що зменшилась розклейка на невстановлених місцях агітації. Це вже позитивні моменти, хоча по останній місяць ми знаємо, найбільша, найактивніша фаза, і, можливо, з усім цим стикнемося. Навіть в під'їздах зменшилася кількість, якщо раніше агітаційні матеріали і партійні газети були в кожному в дворях, то зараз уже більш культурніше ведуть штаби. Вони залишають в кращому випадку це в поштових скриньках. Ми знаємо, що відведені місця для агітації – це за 90, не пізніше, як за 90 днів органи місцевого самоврядування і або рекламні площі всіх форм власності, які можуть звернутися на рівних правах будь-який кандидат і розмістити дану свої агітаційні матеріали. От. Це вже є якась певна культура. Ну, ми прослідковуємо, що з'являється. Ми сподіваємося, що в подальшому придачі резонансу за допомогою засобів масової інформації кандидати будуть більш відповідально ставитись до даних фактів, дотримання законодавства, бо знатимуть, що в разі недотримання воно придається резонансу ці події, і вони втрачають прихильність певних виборців. Ми відслідковуємо певну, паралельно з виборами президента, певну активність одночасно депутатів або можливих кандидатів по виборчих округах до Верховної Ради. Уже паралельно ми відслідкуємо активність уже депутатів місцевих рад з прицілом їхніх, мабуть, на 2020 рік вибори до місцевих органів влади. І це вже ускладнює, що передчасно почалися три кампанії – президентська, Верховної Ради і місцевих. Наша зустріч добігає кінця. Можливо, варто нагадати контакти, за якими можна до вас звернутися. Я б хотів би, щоб омбудсмену, оскільки це один з головних. Так, пані Олено, де шукати, куди звертатися? Так, де шукати, є контактний номер телефона 063 70 44 237. Також є адреса електронної пошти. Ну, я думаю, що я залишу в редакції. Або от звертатися на номер телефона і контактну електронну пошту ви отримаєте. Тому це ваш особистий номер, не буду як омбудсмен. Можливо, якийсь офіс є там? Ні, дивіться, це це як омбудсмена, ми всі працюємо у нас в полі практично, довготермінові спостерігачі, координатор і омбудсмен. І практично ми працюємо через засоби електронного або телефонного дзвінків. Да. Головне з 8 до 20, не пізніше. Контакти мої 067 850 6592. Ми часто під своїх матеріалах, які розміщуються на офіційному сайті opora.ua.org, є контакти, знаходяться у мене як обласного координатора та контакти комунікаційника в Дніпропетровській області громадянської мережі «Опора». В будь-який випадок можуть звернутися і задати або повідомити про певні факти. Крім цього, є сторінка «Опора Дніпро» в соціальній мережі Facebook, де люди можуть або анонімно, або персонально повідомити про певні факти. Ми вдячні, виборці в цьому році дуже активні і повідомляють нам про певні факти порушення. І нам ми реагуємо вже часто випадки, не тільки ми знаходимо, а вже по фактах, які нам надали самі виборці. І це вже певно підвищує рівень взаємодії. Колеги, щиро дякую за інтерес. Дякую всім, хто залишався разом із нами. Дивіться відкритий і бережіть себе. До зустрічі!